В ефірі Суспільного мовлення «Буковини новини» у студії для вас працює Максим Калінчук. Розпорядження про звільнення головного лікаря Чернівецької обласної лікарні швидкої медичної допомоги Олександра Грушка підписав голова облради Іван Мунтян. Його звільнили за згодою сторін. Про це у коментарі Суспільному сказав Мунтян. За його словами, зробив це через реорганізацію медустанови. Це є процедура відповідна. Вони пишуть заяви з старого підприємства, переходить у нове. За словами Івана Мунтяна, на посаду керівника оголосять конкурс. Реорганізація відбувається згідно з реформою вторичної медичної ланки. Згідно з інформацією на сайті Міністерства охорони здоров'я, під час реорганізації бюджетних медзакладів у комунальні некомерційні підприємства можлива оптимізація чисельності та штату персоналу. У Чернівцях нагодували 90 безхатьків. Гарячі обіди готували жінки, які живуть у кризовому центрі «Місто добра». У скверику на Соборній площі зібралася майже сотня безхатьків та малозабезпечених чернівчан. Тут безкоштовно годують обідами благодійники з фонду «Я майбутнє України». У пакунки кладуть буханець хліба, обід з гарніру та м'яса та теплий бульйон. Мені приємно, що є хоч щось закинути в желудок. А то, що вже десь підкормився, вибачте, і то дякую. Готували страви та роздавали їх жінки, які живуть у кризовому центрі для матерів з дітьми «Місто добра». Валентина вже місяць живе у центрі разом з двома дітьми. Каже, їй самі доводилося деякий час жити на вулиці. Я теж жила так трудний час і вирішила допомагати таким бідним людям. Ви готували? Готували. Цілу ніч котлети жарили, гречка, салат робили. Окрім їжі, благодійники роздавали безпритульним теплі зимові речі. Прес-секретарка благодійного фонду Анастасія Бульбух каже, акцію «Нагодуй безхатька» ініціювали самі жінки, які живуть у кризовому центрі. Кожна з них знає, що таке жити на вулиці. Вони запропонували ідею ділитися добром з людьми, які найменше цього очікують і найбільше цього потребують. Так як зараз на вулиці зима, холодно, саме вирішили готувати безхатьків. Анастасія Бульбук каже, сьогодні нагодували та одягнули 90 безхатьків. Акцію будуть проводити щосереди до кінця березня. Вікторія Танасійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Третій рік без газу живуть мешканці будинку 116А на проспекті Незалежності. Підрядник, який встановлював газопровід та газорозподільний пункт, виконав роботи з порушеннями та не здав їх в експлуатацію. Зараз на нього готують позов, а договір на продовження робіт уклали з іншою компанією. Детальніше розповість Ілона Захарук. Ну, отак от ми виходимо із положення. У нас все на електричестві. Хоч у нас і газова плита, але ми купили електроплітку. И все у нас идет вот электрочайник, электроплитка, электроболеватели, короче, все на электричестве. Юрій Олініченко третій рік живе у багатоповерхівці без газу. Чоловік за освітою інженер. Відтак самостійно облаштував квартиру електроприладами. Каже, зробив це енергоефективно. Також встановив декілька запобіжників на випадок перепаду напруги та короткого замикання. Я по своїй спеціальності інженер, і тому всі свої знання, які я маю, за досвід, який я маю за своє життя, я все в цьому домі приміняю. У нас робимо ми обогрів, зробили везде електричний, але енергії потребляємо мало, стараємось, бо вони витримують наші мережі. Тому деколи в прохладі живемо, деколи в холоді, коли йдемо на працю, то виключаємо все в хаті, всі електрообогрівачі. Юрій каже, у сусідів, які мають більші квартири, через відсутність газу стіни покрилися пліснявою. Мені повезло, то, що я живу в однокімнатній квартирі, і мені вистачає цих 5 кВт на обігрів, на все. А ті люди, які мають маленьких дітей або мають великі квартири, у них всі квартири покриті плесінню, тому що обігріву нема, стіни холодні.
Газові комунікації біля будинку на проспекті Незалежності 116А встановлювала рівненська компанія «Теплогазбуд», яка виграла тендер. До її роботи були зауваження від технагляду, департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин, а також «Чернівцігазу». Тривало це протягом 3 років. Минулого року компанія припинила виконувати роботи, каже заступник Чернівецького міського голови Володимир Середюк. Десь якісь матеріали, які встановлювалися, постачались, не було відповідних підтверджуючих документів походження цих матеріалів, зокрема там труб, їхній діаметр, товщини стінки і так далі. Ті сертифікати і ті документи, які вони подавали, «Чернівцігаз» не приймав їх або мав свої претензії до виконання, до якості цих матеріалів. І підрядник, відповідно, говорив, що в нього немає можливості повторно замінювати ці мережі за власні кошти. І тому він, якщо так ставиться питання, то він тоді не готовий далі продовжувати виконання таких робіт. У грудні минулого року департамент містобудівного комплексу уклав нову угоду з іншою будівельною компанією на завершення встановлення газових комунікацій. На попереднього підрядника готують позов до суду, каже заступниця управління капітального будівництва департаменту Наталія Іванчак. Вартість договору складає 1 114 822 гривні, і термін виконання робіт до 30 червня 2020 року. Тобто підрядник приступить до робіт, коли завершиться опалювальний сезон. І тоді він повинен приступити до роботи і завершити ці роботи до 30 червня 2020 року. Ми телефонували до компанії «Теплогазбуд», аби дізнатися, чому вони не виконали якісно роботи та не здали в експлуатацію газові комунікації. За її номерами нам не відповіли. За словами Володимира Середюка, на завершення робіт з міського бюджету виділили 1 мільйон 600 тисяч гривень. Ілона Захарук, Сергій Льоткін, Роман Палатик. Новини на Суспільному. Наприкінці лютого з центру стерилізації тварин у Чернівцях випустять у місто понад 40 собак, якщо не знайдуть для них господарів. Центр не може утримувати більше 80 тварин, бо за своїм профілем не є притулком. Але він такий камернолюбний, по-моєму. Орест Порайко вигулює собаку, яку півроку тому взяв з стерилізаційного центру. Назвав Фрідріхом на честь австрійського імператора. Мій дід хотів собаку, йому потрібна була собака, і ми з ним приїхали в стерилізаційний центр. Але проходивши по моєму собак, до мене цей мій самий собака Фрідріх, він дуже залицявся до мене так, і мій дід взяв собаку, і я вирішив взяти його. Я не знаю, можливо, це якийсь зв'язок з космосом, але він просто подивився на мене, і я вирішив його взяти, і все. До нового господаря та дому собака звик за місяць, каже Орест. Одного разу втік, але за жетоном його повернули в стерилізаційний центр. Звідти Орест знову забрав собаку. Більше Фрідріх не тікав. Зараз хлопець підбирає собаці збалансоване харчування та щодня вигулює. Він дуже тягне. Це просто порода, яка везе санки, і тому в нього ніби це закладено в генах, що він тягне постійно. І в нього сильна, дуже рушійна сила, і постійно, коли ми з ним гуляємо, він тягне, як не знаю що, ну чесно. Він дуже любить свободу, він самостійний пес. Якщо відпустити, він може сам собі погуляти і прийти йому назад навіть. Тому таких звичок, що він дуже сильно прив'язаний до мене, був, немає. В центрі живуть 86 собак. На 2020 рік отримали фінансування на 36 тварин. Усього майже 5 мільйонів гривень. У грудні минулого року підприємство перепрофілювало з притулку на центр стерилізації. Тому отримувати більше 80 тварин не можуть, каже директор підприємства Артем Жук. І зараз ми розуміємо, що підприємство має розвиватись. У нас недостатньо коштів для того, щоб закупити те саме медичне обладнання, нові хірургічні інструменти, зробити капітальний ремонт зали для того, щоб собаки себе достойно почували. Тому прийняли таке непопулярне рішення. Тобто ми не можемо отримувати більше, ніж це передбачено фінансуванням комунального підприємства. Ми обов'язково віддаємо собаку тільки стерилізовану. Тобто вона спочатку проходить дегеметизацію, тобто обробку від глистів. Проходить стерилізацію, і на 10-й день після обробки від глистів вона получає вакцину від сказу. І після цього вона може вже відпускатися на вулицю або власникам.
Центр співпрацює з майже 10 опікунами. Вони ведуть профілі собак, за якими їх може обрати потенційний господар, каже Артем Жук. Наприкінці лютого понад 40 неприлаштованих собак повернуть на місце відлову. Ірина Капуш, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Більше новин вже о 19-й годині.